Співуючи колядки, студенти плетуть сітки. Серед них 16-річна Христина Вівдюк. Дівчина долучилася до цього заняття 3 місяці тому. В середньому стає десь 2-3 людини на квадрат, і ми десь плетемо один квадрат коло 6 годин. І за один день, в принципі, можна сплести цілу сітку. Плести сітку весело, адже велика компанія, ми співаємо, щось одне одному розказуємо, тому час приходить дуже швидко. Першокурсник Богдан Небесний розповідає, це 30-та сітка, до виготовлення якої він долучився. Ми допомагаємо нашій армії, це дійсно потрібно. Ця маскувальна сітка прикриває бронетехніку, гармати, танки, БТР. І плюс це економний такий спосіб допомогти, адже тканина великих грошей не потребує. Зазвичай сітки плетуть близько 20 людей, каже студентка Марія Партика. Вони приходять сюди після пар. Підходять ось такі довгі стрічки, ми вплітаємо в кожен квадратик, буває по 2 клітинки, буває по 1, залежить від товщини цих стрічок. Ось такі клаптики ми використовуємо, якщо є якісь пробілини, ось такі бантики ми робимо. А довгі ми просто вплітаємо і робимо це хаотично, щоб воно зливалося з ландшафтом. Професор кафедри історії України Іван Зуляк у 2015-му пішов добровольцем на Схід. Каже, проходив службу у 80-й бригаді. Цей прапор – це прапор 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, який привезений був особисто мною зі Сходу. Звичайно, що велика частина моїх друзів, тих вояків, які служили в моєму підрозділі, вони залишили тут певні такі написи. Це як своєрідний дар історичного факультету за той посильний внесок, ту лепту, яку вони робили на користь бригади, взагалі на користь нашої перемоги. Студенти почали плести сітки восени 2015-го. За цей час виготовили майже 360 сіток. Це понад 10 тисяч квадратних метрів. Одна важить близько 15 кілограмів, каже організатор акції Володимир Кіцак. Густо плетена, з такою от хорошою маскувальною тканини, не горючою тканини ми пробували палити, вона тліє, але не горить, не скапує, так як колись було. Сітки вантажать у машину бійця 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Уже завтра вони будуть у Львові. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.